На чемпіонат міста по тенісу до Красноармійської дитячо-юнацької спортивної школи приїхали найкращі юні спортсмени. І це не тільки представники нашої школи тенісу. Бо змагатися за звання найсильнішого сюди також завітали прихильники цього виду спорту із Добропілля та селища Грудівки віком від 7 до 17 років. В кінці року ми проводимо предновогодній турнір, как бы подводя итоги достижений ребят в настольном теннисе. И сразу же отбираем лучших ребят на международный турнир, который проводится у нас, как всегда, в первой декаде января. Міжнародний турнір імені Шибанкова, про який говорив Іван Останін, у нашому місті проходитиме вже 37-й раз. На нього у січні зберуться найсильніші тенісисти з України та інших країн. Тож представляти місто Красноармійськ них дуже почесно та відповідально. Я хочу виповнити мастера спорту. Я вже кандидат мастера спорту. Ну, стремлюсь к мастеру спорта. На соревнованиях і у меня есть возможность улучшить свои результаты. Если на каких-то более серьезных соревнованиях, чтобы здесь уже потренироваться, побыть в этой атмосфере соревнований, почувствовать на себе это все, адреналинчик и так далее. Треба зазначити, що на чемпіонаті міста свої сили випробували як досвідчені спортсмени, так і ті, хто робить свої перші кроки у тенісі. Серед них і юні спортсменки із Грудівки. Раз, четвертий, п'ятий. Ну і як успіхи? Всі соревновання повигравала, грамоти є по всіх соревнованнях. Коли ти їдеш на соревнування, не головна победа, а головна участь. Турнір тривав 2 дні. Саме за результатами чемпіонату міста і буде сформована збірна команда. Тому спортсмени до цих змагань підійшли серйозно. Серед юнаків переможцями стали у 3-вікових групах Олександр Трошин, Микита Пишних, Олексій Мицик з міста Красноармійська. Серед дівчат перші міста посіли Анна Заболодня, Валерія Єрмоленко, Красноармійськ, Олена Кравченко, Добропілля. У парних розрядах перемогли Андрій Стрельцов, Дмитро Соломатін. Серед дівчат Анна Друзденка, Олена Кравченко. У командному заліку чемпіоном стала ДЮСШ Красноармійська. Друге місце зайняв Красноармійський район, третє – Добропілля.